Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій. Що у нас відбулося в Курчатові, цікаво поговорити. Вчора там лунали вибухи. Курчатов, нагадаю, це місто в Курській області, де розташована атомна електростанція, Курська так звана атомна електростанція. І там вчора пролунав вибух, і потім вже повторна детонація, яку чули місцеві мешканці, вказувала на те, що вибух пролунав, очевидно, в незвичайному об'єкті, де, ймовірно, зберігалися боєприпаси. От навіть місцеві мешканці з вікон там познімали різноманітні реакції російського війська на всю цю подію. Виявилося, що прилетіло в якийсь склад із БК, ймовірно, так виглядає. І навколо цієї будівлі вже бігали російські солдати, люди в уніформі. Це коментували місцеві мешканці. Є в нас відео з Курчатова, можемо, власне, на нього зараз поглянути, от як це виглядало. І от саме ці кадри, зняті місцевими мешканцями, вказують на те, що будівля була справді особливого призначення, скажімо так. Те, що безпілотник в неї випадково влучив, не дуже віриться. Інші кадри, які зафіксували момент влучання, вони якраз демонструють нам масштаб цього вибуху. Вибух був потужний, серйозний, а це ми вже бачимо, як валить дим із цієї будівлі, вона загорілася, і лунають якісь, як росіяни кажуть, хлопки. Так? От і місцеві мешканці, виглядаючи з вікна, кажуть, що там от солдати бігають, суетяться, напевно, що от влучило їм у склад боєприпасів. І якраз оці кадри, які з'явилися, вони спростовують абсолютно версію російської пропаганди про те, що це, мовляв, українці цілились в АЕС і намагалися влучити в атомну електростанцію, оскільки зовсім інша будівля, далеко від АЕС була уражена. Ну, а якраз детонація, яка згодом там відбувалася, вказує на те, що росіяни додумались до того, їхня армія путінська, щоб розташувати склад із БК дуже близько, як ми бачимо, до житлових кварталів, прямо посеред житлових кварталів в Курчатові. Ну, і, очевидно, сподівання, розрахунок навіть був на те, що дрон не прилетить, оскільки це місто, де є АЕС, так, і будь-які там вибухи можна відразу ж таки назвати, охрестити спробою української сторони обстрілювати електростанцію. Ну, а по-друге, житлові ж будинки захищають, так, під прикриттям цього щита із цивільних людей росіяни от розгорнули свої військові бази, фактично, у Курчатові. Однак, те, що ця версія, звичайно, українського обстрілу АЕС з'явилася моментально в російській пропаганді, це у нас сумніву жодного, я думаю, і не виникало вчора, що це станеться. Воно і сталося, росіяни розганяли от саме цю версію, що українські дрони летіли в бік АЕС, намагалися її атакувати, ну, але так сталося, що впали в іншому місці. З боку Центру протидії дезінформації РНБО є у нас коментар, це у нас вже українська сторона коментує. Андрій Коваленко зазначив, що жодної доцільності бити по Курській АЕС в українського війська немає, ніхто таких ударів не завдавав, не здійснював, цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь пожежу в Курчатові, і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко, нічого спільного з атакою на Курську АЕС немає. Ну і наші джерела 24-го каналу в Службі безпеки України, в українських спецслужбах теж кажуть, що Україна жодних обстрілів Курської АЕС не здійснювала, і сенсу в цьому абсолютно ніякого немає. Отже, що це могло бути в Курчатові, наскільки взагалі поширена практика от росіян, російської армії окупаційної, як на українських територіях, так і в себе вдома, що називається, прикриватися цивільними і розташовувати от такі склади БК просто посеред міста. Про це і на інші теми говоримо далі із Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом і в минулому заступником начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Спочатку про Курчатов хотів би вас розпитати. Ми ось щойно ту канву цієї історії окреслили. Вчора, значить, там відбувся якийсь вибух. Зрештою, матеріали з місця події вказують на те, що, ймовірно, це був військовий об'єкт і аж ніяк не об'єкт, який належить до інфраструктури електростанції, яка там розташована. Отже, чи справді росіяни могли би так ризикувати, будемо, скажімо так, дещо іронічними тут, і от розташувати склад зі снарядами, умовно кажучи, у місті, де є такий важливий стратегічний енергетичний об'єкт, і де просто живуть люди?
Відносно того, що могли би, де безумовно, ми це бачили по їх діям, починаючи з 2014 року, і тим більше за 2,5 роки широкомасштабної війни. Ми це бачили у себе на Запорізькій атомній станції, найбільшій в Європі. Я хотів би нагадати, неодноразово були докази того, що вони заводять озброєння, техніку, боєприпаси і багато чого, маючи саме на увазі, що ми не будемо бити по такого роду об'єктам атомної станції свої, ну, свої, не своя, для них це таке. Вони зараз на Курському напрямку і КАБом, і чим заводом зносять свої селища, їх це не зупиняє. Крім того, ми знаємо неодноразово їх прольоти над нашими атомними станціями. Три десь доказано, показано все це. Тобто сумнівів особливих з точки зору можливо такого лінії поведінки, ну, в мене так точно немає.